5000 квадратних метрів новенького асфальту. У мікрорайоні Намив тривають дорожні роботи. На округах депутатів з команди Ігоря Дятлова робляться міжквартальні та внутрішньоквартальні проїзди. Мікрорайон Намив відносно інших районів Миколаєва досить молодий. Проте жодне асфальтне покриття стільки років не живе. Капітальний ремонт доріг тут не проводився роками. А міжквартальні та внутрішньоквартальні проїзди техніку не бачили від появи перших мешканців. Депутатам, які обралися до міської ради по округам, розташованим у мікрорайоні, перепало чимало роботи. І потихеньку справа рушила з мертвої точки. Вот сейчас мы как раз присутствуем при ремонте межквартального проезда, микрорайон Намив, улица Озерная, Лазурная. То есть получилось как-то сдвинуть это с места. Дальше, я еще расскажу, мы закончили уже ремонт дороги улицы Озерной от Намивского кольца и до перекрестка. Нове асфальтне покриття з'явилося і у дворі будинків 9А та 9Б по вулиці Озерній. Останню опозиціонер Садиков ділить із товаришем по фракції в міськраді Дмитром Жвавим. На його окрузі також повним ходом йдуть дорожні роботи. Проєктна документація по ним була зроблена минулого 2017 року. Тож тепер на вулиці Озерній стало більше на 5 нових внутрішньоквартальних проїздів з бордюрами та пішохідними зонами. Заасфальтували і інші об'єкти на окрузі опозиціонера. У нас было сделано по генерала Карпенко капитальный ремонт дорожного покрытия совместно с заводской администрацией и заезд внутриквартальных проездов генерала Карпенко 4, генерала Карпенко 6. Адрес Киевская 8Б, внутриквартальный проезд, Киевская 8А. Київська 8, внутриквартальний проїзд пішохідною зоною. Всього мікрорайон Намив проголосував за 3 депутатів з команди Ігоря Дятлова. Спільними зусиллями тільки в цьому році опозиціонери домоглися асфальтування понад 5000 квадратних метрів доріг та внутрішньоквартальних проїздів. І зупинятися на цьому не збираються. Наказів виборців ще вистачає. Колеги по фракції підтримують. Тож буде фінансування, будуть і позитивні зміни для мешканців округів. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для «Об'єктиву».